Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите марафон, посвященный Дню крымского сопротивления российской оккупации. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шевкет Наматулаев. В следующие 2 часа мы будем говорить о том, что было, о том, что есть и о том, что будет. Хайрлах Шамлар, добрый вечер. Мы вспоминаем те события, которые произошли в Симферополе ровно 7 лет назад возле крымского парламента, когда крымские татары, украинцы дали отпор российским сепаратистам, которые захотели принять решение обращения к парламенту, обращения к Российской Федерации, о ведении войск, возможно. Но тогда крымские татары и украинцы дали отпор и не дали провести сессию. И таким образом показали, что никакого добровольного присоединения к России не было, и народ сопротивлялся. А гость нашей студии Эскендер Валиев, член Меджлиса крымско-татарского народа, руководитель крымско-татарского ресурсного центра. Селям алейкум, хош келденас. Алейкум селям, хош булдук. Я напомню нашим телезрителям, что в студии у нас работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры будут их периодически выводить. +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Нам важна ваша поддержка. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну и сегодня президент Украины Владимир Зеленский выступил с заявлением, обращением к жителям Крыма и призвал возвращаться. И давайте послушаем, какие еще посылы были жителям Крыма от президента Украины Владимира Зеленского. Дорогі громадяни, рівно 7 років тому, 26 лютого 2014 року в українському Сімферополі відбувся найчисельніший мітинг на підтримку територіальної цілісності України, в якому взяли участь десятки тисяч кримчан. В пам'ять про їх громадянську позицію та мужність 26 лютого встановлено в Україні Днем спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Ми ніколи не забудемо події 7-річної давнини. Крим був серцем України. Сонячним, добрим, світлим. 7 років тому у нас вирвали серце. Ми ніколи не забудемо, хто це зробив. І ніколи не забудемо, хто дозволив це зробити. Дехто переконував, що вирвав наше серце законно і ввічливо. А тепер, стискаючи його в руках, щиро дивується, чому Україна ображена, чому не хоче мати добрих відносин, чому стільки ненависті, чому Україна не може цього забути і пробачити. Що потрібно, аби Україна змогла знову радісно та щиро посміхнутись? Все просто. Треба повернути її серце, повернути півострів Крим. На жаль, поки що цього не сталося. Але нашу пам'ять анексувати нікому не вдасться. Пам'ять про те, що Крим залишається окупованим, що гарантіями безпеки та міжнародним правом брутально витерли черевики. Що відбувається активна мілітаризація регіону, що в Криму регулярно порушуються права українців та кримських татар. Переслідується свобода, свобода слова, мислення, релігії. Ув'язнюються громадські активісти та журналісти. І наразі Російська Федерація утримує більше 100 політичних в'язнів з Криму. Зараз ми нарешті робимо реальні кроки на шляху до вирішення всіх цих питань. І разом з міжнародними партнерами України напередодні Дня Незалежності України в Києві відбудеться перше засідання Кримської платформи. Це ініційований Україною міжнародний майданчик для пошуку та подальшого втілення у життя комплексу заходів для деокупації півострову та захисту прав кримчан. Сьогодні мною підписано указ про окремі заходи, спрямовані на деокупацію та реінтеграцію півострову Крим. Зокрема,
уряду доручена організація та запуск Кримської платформи, а також заходи для розвитку і підтримки кримсько-татарської мови, культури та захисту прав мешканців анексованого Криму. Я щиро вірю, що настане день, коли я зможу скасувати власний указ просто тому, що він втратить актуальність і Крим повернеться до складу України. Ми збережемо пам'ять про всіх, хто не побоявся 26 лютого 2014 року сказати «Крим – це Україна». І зробимо все, аби ця теза більше ніколи і ні в кого не викликала сумніву. Любий Крим, на тебе чекає вся Україна. Ласкаво просимо, зазвичай кажуть гостям. А рідним кажуть, з нетерпінням чекаємо вдома. Дорогие крымчане, пора возвращаться домой. Ждем, верим, любим народ Украины. Ну вот такое обращение было от президента Украины Володимира Зеленского. И, Скиндарга, если вспоминать события 26 февраля, какие надежды были у вас? Потому что в тот день мы победили. Крымские татары и украинцы дали отпор сепаратизму, русским шовинистам, которые вышли тогда к парламенту. Какие надежды были после завершения этого митинга, после столкновений, которые там были? Или же некие сомнения Я просто оставались? сейчас вспоминаю те события и вспоминаю тот момент, как оно происходило. Мы с Амиджитом Сулеймановым, членом Меджлиса, уходили последние с этой площади. Помню, валялись там туфли, валялись там шарфы, палки перчатки, поломанные да, и так далее, перчатки. Но я вам честно скажу, я не видел там каких-либо жертв, которые там были побиты или убиты и так далее. Но я, честно говоря, возвращался с каким-то осадком. Скажу почему. Потому что, с одной стороны, мы проявили гражданскую позицию. И это, с одной стороны, было очень важно для того, чтобы продемонстрировать всему миру, что крымчане или жители Крыма, а особенно коренной народ, имеет свою позицию, и его позиция была обозначена. Это сохранение целостности Украины и, соответственно, дальнейшее развитие или самоопределение непосредственно уже в независимой демократической целостной Украине. Но как раз у меня вечером был интервью встреча с одним журналистом. Мы с ним встречались в Фёст, там в соседнем кафе. И я не мог для себя понять, когда вечером уже было темно, слышал какие-то стуки рядом с Верховной Радой Украины, с Верховной Радой Автономной Республики Крым. Но тогда я не мог предположить, что в этот момент будут осваиваться или усиливаться там именно зеленые человечки, то есть российский спецназ. Но я, конечно же, ушел, мы пообщались с журналистом, а утром рано, 27 числа, мы услышали, что захвачено здание Верховной Рады Автономной Республики Крым. И, соответственно, конечно же, это были первые посылы, когда были административные здания Республики Крым, Автономной Республики Крым захвачены. А до 27 февраля 2014 года вы не замечали каких-либо предпосылок, что оккупация может состояться? Замечали. Я вам честно скажу, я всегда об этом говорил, я и говорил и раньше. А на самом деле еще 25 числа, когда очень в слабой форме пророссийские силы стали заявлять о том, что и требовать, чтобы собрался парламент Крыма и принял соответствующие решения, то здесь у меня возник вопрос. А как же поступит Верховная Рада Автономной Республики Крым? С одной стороны, если, особенно это касается президиума, который на протяжении с декабрь-январь месяц проводили даже ролики на ГТРК Крым в троллейбусах, и где они заявляли о том, что в Киеве про фашизм, про украинский фашизм и так далее. И поэтому вот здесь и стоял вопрос, стоит ли нам проводить митинг именно возле Верховной Рады именно 26 числа. Потому что, с одной стороны, кому это невыгодно? На самом деле, на мой взгляд, это было невыгодно, вся эта ситуация, для самого президиума и для самой Верховной Рады Автономной Республики Крым. Потому что, с одной стороны, если они
не подчиняться требованиям пророссийских сил, то они теряют свой электорат и они становятся лузерами в политике. Я просто помню крымской. страх Константинова, Да, когда... у него был страх. А с другой стороны, если они подчинятся, то у них будут серьезные проблемы с законодательством Украины. И, соответственно, все компетентные украинские органы должны в отношении них открыть производство и так далее. И вот в этот момент, конечно же, им нужно было, чтобы были какие-то, возможно, массовые процессы. И я, честно говоря, инициировал, я был один из тех, чтобы было заседание Меджлиса, и я настаивал на том, чтобы митинг все-таки провести несколько позже, посмотреть на реальную ситуацию, на реальные действия парламентариев и, соответственно, на действия официальной Украины или компетентных органов. Но на тот момент инициатива была снизу, и все-таки вечером 25 числа уже окончательно Меджлис принял решение, что мы все принимаем участие, и поэтому уже утром 26 числа я, как и многие мои коллеги по Меджлису и наши соотечественники, были на площади у здания Верховной Рады Автономной Республики Крым. А вы думаете, вот этот митинг спровоцировал Путина на следующее утро вот сделать такую открытую? На вооруженное вторжение. Я скажу вторжение. так. А сейчас, конечно, через 7 лет можно много анализировать, можно по-разному это все рассматривать с разных сторон. Но я говорю о той позиции, которая была у меня тогда, о том беспокойстве, которое у меня было тогда. Однозначно у России была поставлена задача, и они со своей стороны, конечно же, пытались воспользоваться тем, что кроме Верховной Рады, по сути дела, центральной власти Украины не было. И поэтому понятно, что вот эти замешательства, постмайданные процессы, неурегулированные вопросы именно с кабинетом министром Украины и с президентом Украины, легитимным президентом. И поэтому, конечно же, Россия, скорее всего, имела ряд других шагов, других вариантов, других путей. И поэтому, может быть, возникло бы и по-другому, а может быть, было бы как-то по-другому. Не знаю. Но как получилось, так получилось. Единственное, я считаю, что в любом случае гражданская позиция нужна была. И сегодня ту гражданскую позицию, которую вы проявили 26 числа, оценивает практически весь мир. И мы на сегодняшний день видим, сколько было заявлений и Госдепартамента Соединенных Штатов Америки, и Европейского Союза, и ряда других стран, в том числе и награждение Мустафы Джемилева медалью за заслуги в дипломатии от МИДа Чехии. Это все посылы солидарности с крымско-татарским народом, посылы солидарности с Украиной. На протяжении вот этих 7 лет с Генрага мы слышим очень много лозунгов. Крым, Украина, мы поддерживаем территориальную целостность Украины, мы с Украиной, да, и так далее. Вот давайте сейчас без лозунгов. Какие 3 практических шага вы бы могли назвать, которые сделало государство Украина в направлении деоккупации Крыма? Хотя бы 3 назовите практических шага, не инициативы, не крымская платформа, потому что она сейчас на этапе инициативы, а именно сделанное. Вот сегодня, прослушав, и мы в начале нашей передачи, вы прокрутили как раз-таки обращение президента Украины, да, к крымчанам, к украинцам. И, послушав данное заявление, я скажу 2 плюса, которые я услышал в этом заявлении. Ну, во-первых, первый плюс – это то, что еще в прошлом году президент Зеленский сделал официальным днем сопротивления, крымского сопротивления, то есть обозначил, чтобы этот день отмечался на общегосударственном уровне. Это важно. Второй плюс, о котором он сказал, это он сказал о том, что есть намерение, все-таки и он подписал указы, особенно по активности, по работе Крымской платформы. Но у меня сегодня возник другой посыл. Посыл в том, что, к сожалению, вот когда мы говорим или возвращаемся к 26 числу, вот для меня 26 февраля каждый день. Я каждый день пытаюсь, и наша команда пытаемся, и Меджлис крымско-татарского народа, и Крымско-татарский ресурсный центр, мы пытаемся делать что-то для того, чтобы информировать. Но это точка к сожалению, 26 число, на мой взгляд, это должна быть датой не просто каких-либо обещаний или намерений, популистских заявлений, о которых вы только что сказали, Гульсум, а это должен быть день отчета для украинской власти.
перед крымчанами, перед украинским народом. Что мы сделали, какие шаги предприняли, какие результаты мы имеем, пусть даже отрицательные. Вот я с сегодняшнего дня призываю и украинские власти, и украинский народ обратить на это внимание для того, чтобы 26 февраля мы не делали новые заявления о каких-то новых намерениях, а мы делали отчет о том, что сделано на сегодняшний день, что сделано за год. И каждое 26 февраля должно быть отчетом по действиям в направлении деоккупации оккупированных территорий Украины. В частности, мы говорим о автономной республике Крым и Севастополе. И возвращаясь уже в конце, да, я немножко ушел в сторону, но это да, на самом деле болит. И мы поэтому сегодня и запустили акцию «Чиболыть», то есть, чтобы у украинцев болело сердце. И единственное, я думаю, в заявлении президента тоже, в обращении не случайно он сравнил Крым с сердцем, потому что сегодня уже на ситилайтах в Киеве и в ряде городов Украины Крым изображен в виде сердца и обращение «Чиболыть у тебе», в тобі. То есть, каждый украинец, у него должно болеть сердце, болеть Крым. Возвращайся. Да. Возвращаясь к вашему вопросу, сегодня, опять же, я слышу только намерения. Сегодня, к сожалению, нет стратегии по деоккупации. На 7-м году. Сегодня у нас говорим о Крымской платформе. Я надеюсь, что она будет реализована. Ну и пока я вижу, что она планируется реализовываться в виде пока только саммита, то, о чем сказал президент, но надеюсь, что все-таки будет и стратегия Крымской платформы, как она дальше будет работать. К сожалению, мы имеем на сегодняшний день 120 политузников крымских, которые находятся непосредственно в СИЗО и непосредственно в колониях, уже в российских колониях. Поэтому и в целом 229 преследуемых по уголовным делам. Те, которые находятся под домашним арестом, те, которые, как и мы с вами, находимся за пределами Крыма, но в отношении нас открыто уголовное производство. Вот поэтому здесь мы должны видеть, или каждое 26 число, я бы хотел бы слышать, чтобы президент сказал, сколько принято законов по деоккупации. На сегодняшний день ни одного. Сколько принято, скажем, сколько освобождено политузников. На сегодняшний день за последнее освобождение было связано с освобождением военных моряков, если вы помните. 35 человек, среди них было в сентябре месяце. Какие шаги предприняты и какие новые санкции? Единственное достижение, на мой взгляд, у Украины на сегодняшний день, это то, что сохранены санкции наших партнеров, то, что мы не растеряли наших партнеров, наших друзей, и то, что по сегодняшний день все-таки оказывается санкционное давление на Российскую Федерацию как страну-агрессора. Давайте к эфиру подключим Львов. С нами сейчас Энвер Бекиров на связи, волонтер, переселенец из Крыма. Энвер ага, селям алейкум. Селям алейкум. Селям алейкум. Студия, рад вас видеть. Энвер ага, расскажите, пожалуйста, мы знаем, что во Львове сегодня ряд мероприятий провели уже с утра. Я знаю, что еще будут проводиться. Расскажите, что уже успели провести, на каком уровне, что говорили во Львове про этот день? Ну, традиционно мы накануне этой даты, уже не первый год, совместно с представителями местных властей готовим детальную программу, ставим для себя определенные цели, с какими категориями населения местные жители мы хотели бы коммуницировать на тему Крыма. Мы всегда это рассматриваем как одну из немногих, к сожалению, возможностей актуализировать тему Крыма и стараемся максимальное количество площадок использовать для этого. Сегодня при поддержке Львивской областной администрации и Львивской областной рады у нас было официальное поднятие Крымского национального флага. Вот. После этого на основе материалов, предоставленных Крымско-татарским ресурсным центром, я вижу, там у вас Искендер Бей, селям алейкум, Искендер. Алейкум селям. Да, и это уже не первый год нашего плотного сотрудничества, и вот, пользуясь возможностью, хочу выразить благодарность Крымско-татарскому ресурсному центру за постоянную поддержку наших региональных инициатив. И снова, опять-таки, в мене українська трошки вже превалює, тому при поддержке культурного ресурсного центра крымских татар мы сегодня открыли выставку «Заложники оккупации».
Не буду детально останавливаться, все уже знают, что это за выставка. Это хороший продукт, это хороший специфический взгляд на оккупацию через судьбы отдельных людей. И мы пытались сегодня через эту выставку донести этот уникальный взгляд до львовян, в первую очередь для представителей власти. Возможность такая предоставилась, поскольку именно напротив сессионного зала Львивской областной рады, именно там, где постоянно находятся, перемещаются люди, которые принимают решения в нашей области, на протяжении недели будет находиться эта экспозиция. Ну, традиционно звучали слова. Алло. Прервался, видимо, телефонный звонок с Энвером Бекировым, который был с нами на прямой связи. Но, Искандер Ага, вот вы говорили про акцию «Чебулы». Да? Вот в Украине болит ли Крым, или люди только вспоминают про Крымское море, чебуреки, пахлаву? Вот самое страшное на самом деле, и мы забудем вообще деоккупацию, если украинское общество адаптируется к тому, что Крым российский. И поэтому в этом плане нам нужно системно и постоянно напоминать. Крым должен быть, и вопросы деоккупации Крыма должны быть постоянно в информационном пространстве. И как раз таки АТР один из каналов, или один из важнейших каналов, я бы даже так сказал, который системно работает в этом направлении. Поэтому мы должны делать все, чтобы украинцы понимали, что в Крыму это не только часть территории, которую оторвали у Украины. Это в том числе и те люди, которые живут надеждами на то, что в будущем они смогут вернуться в Украину и жить в демократической европейской стране. Поэтому вот те кампании, которые мы проводим, и сегодня мы запустили кампанию «Чебулы», и я призываю всех соотечественников распространять эти плакаты в виде сердца, в виде 2014 года и так далее. А сегодня мы запустили фильм «Крымские татары. Борьба за выживание» на украинском языке. Завтра выйдет на русском языке, послезавтра на английском и на немецком. Мы на немецком уже транслировали в рамках нашей конференции. Далее мы планируем, сегодня также мы запустили бордовую кампанию, как во Львове, так и в Киеве и в ряде других городов. Эти плакаты сегодня вы сможете увидеть на ситилайтах, для того, чтобы обычный киевлянин мог увидеть и, наконец, задуматься, болит ли у него в сердце Крым или не болит. И таким образом подобные информационные кампании, они должны поддерживать как раз-таки, я бы сказал, тонус. И подобное мероприятие мы провели с немцами, потому что вот 24 числа, когда мы проводили форум, посыл его был на немецких граждан, на немецкую общественность, для того, чтобы немцы, которые избирают политиков, понимали, что нужно поддерживать те политические партии, которые поддерживают целостность Украины и поддерживают крымских татар. Они альтернативы для Германии. Они альтернативы для Германии, о чем было в том числе сказано. Причем обычные люди не всегда понимают все те процессы и порой думают, это политические процессы, в них вмешиваться не нужно. Но за этим стоят судьбы людей. Судьбы тех людей, у которых изменилась жизнь, как у нас с вами. Мы изменили местоположение, мы вдали от своих близких, и поэтому это должны понять люди для того, чтобы быть солидарными с нами и с теми людьми, которые остались на территории оккупированного Крыма. Да, это лучше через судьбы людей рассказывать, конечно, не просто, да. Конечно. Вот, к примеру, о выставке, почему мы и закладывали философию выставки. Там не были одни политики. Там в первую очередь были и журналисты, и обычные там художники, обычные поэты и так далее, у которых изменилась жизнь. И через это обычные люди больше начинают понимать и становятся солидарными с нами. Çok sağ olunuz Искендер Ага, студиямызға келгеніңіз үшін. Искендер Балиев, член Меджлиса крымско-татарского народа, руководитель Крымско-татарского ресурсного центра, был с нами на прямой связи. Ну а я предлагаю сейчас посмотреть вместе ролик, посмотрите, как развивались события 26 февраля 2014 года возле здания Верховной Рады Автономной Республики Крым. У нас нет сепаратистских лозунгов сегодня, успокойтесь, пожалуйста, все нормально. То есть, сегодня Крым, сегодня это автономная республика Крым, она в составе Украины находится.
И мы не позволим нарушать целостность Украины и заявлять от имени народов всех в Крыму какой-то банды, кучки провокаторов. победил! Салям алейкум. Еще раз мы продолжаем марафон в эфире телеканала АТР, посвященный Дню сопротивлению к российской оккупации. В студии у нас Григорий Амельченко, герой Украины, генерал-лейтенант СБУ. Витаем вас. Доброго дня. Григорий Амельянович, итак, 2014 год. Мы видим, что в общественно-политической жизни Крыма разворачиваются довольно настораживающие события. Что в это время происходит в военной плоскости? Ну, перше, величезне прохання змініть назву День Кримського супротиву російській окупації. Вірно і об'єктивно. День кримсько-татарського супротиву російській окупації. Всі решта, окрім кримсько-татарського народу, виявилися зрадниками, боягузами, колабораністами і просто, вибачте, негідниками і подонками, які здали Крим. Тому там повинен бути дати супротив, кримсько-татарський супротив російській окупації. Оце об'єктивно і правдиво, бо як записано у Біблії, і спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, а Бог – це правда, Бог – це істина. Тепер відносно те, що запитали. Ну, ви за віком діти мої. От якби тут сидів хто-небудь приблизно мого віку, від 70 років, і прийшов таку військову, політичну, життєву дорогу, а я за своє життя пройшов декілька міжнародних військових воєнних конфліктів і воєн, то я хочу сказати, на війні є біле і чорне, правда і брехня, вірність і зрада, честь і безчестя. І ніяких інших відтінків немає. І якщо ми, політичне, військове керівництво країни, яке було до нас, буде після нас, не навчиться називати речі своїми іменами, отак от будемо блукати і здавати, як здали бездарно, капітуляційно Крим,
дали можливість окупувати частину Донецької і Луганської областей, тому що не називали правду правдою. Війна, військова агресія, яку почала російська держава, так, прикрились якимось незрозумілим АТО, антитерористичною операцією, іншими іншими воєнно-політичними правовими формулюваннями, але лише не назвали війною. Тепер щодо Криму. Ви знаєте, що просто зараз немає часу, займаюся іншим, але я можу не по годинам і не по дням, а по хвилинам, ви розумієте, розписати всі події, які починалися в Криму. Так от, я візьму точку відліку ранок 27 лютого, коли так звані зелені жабенята, спецназівці військової розвідки Російської Федерації, ГРУ, так, захопили будівлі уряду і парламенту. Дорогі мої, от просто повірте мені, як генералу спецслужб, в Україні були всі засоби і можливості передушити, перетравити їх як тараканів. І Україна діяла в рамках Міжнародної конвенції по боротьбі з тероризмом, де чорним по білому записано, що якісь невідомі формування, особи, без знаків розпізнавання, захоплюють будівлі і так далі, вони прирівнюються до терористів. І для них застосовуються всі передбачені законом способи, вплоть до фізичного знищення. І в нас були засоби і способи, щоб їх просто фізично знищити і потравити, я говорю, як тараканів, як крис, як ми. То есть 27 числа утром Альфа украинская могла прийти и... Це могла зробити Альфа і військові підрозділи, в тому числі і група спецназу внутрішніх військ Омега, яка знаходилася в Криму, і військові частини. Це оті декілька десятків чоловік із спецназу ГРУ могли розтоптати, перетавити, отруїти як таракані. І все було в рамках закону. Трупи стабілюються, ідентифікуються, запрошуються представники посольств. От хто це зробив. Це російські громадяни, не просто це офіцери ГРУ Збройних сил Російської Федерації. І Росія далі б не ризикнула. Я скажу більше. Путін і його генералітет, вони очікували, яка буде реакція. І якби було прийнято рішення на силове фізичне знищення оцих зелених чоловічків, коли заявив про це вперше, що не міг попасти в будівлю Могильов, кажеться, так? А те саме, колегами були ж по парламенту. І тоді були застосовані ці засоби, Росія б далі просто б не сунулася. А чого не було зроблено? Чого? Чи не було волі тогда? А тепер запитання до мене. І хай на мене сердиться, не сердиться. Але, можливо, я вперше в житті, це вам скажу, я ніколи не стремився балотуватись кандидатом в президента. Я був 5 скликань народним депутатом Верховної Ради, очолював комітети, комісії, був членом президії Верховної Ради, членом парламентської асамблеї, працював в Організації Об'єднаних Націй. І от не було намірів балотуватися кандидатом в президента, як деякі з наших депутатів, набираючи по 0,000%, щоб просто в біографії було, тому що це велика відповідальність. Можливо, вперше в житті я пожалів і жалію, що в ті дні я не був виконуючим обов'язки президента України, верховним головнокомандувачем, головою Верховної Ради України, ці повноваження, які мав Олександр Турчинов, всю владу, да? Щоб ту гниду роздавити раз і назавжди в Криму. І це можна було зробити. Вся відповідальність, політична, це 100%. На рахунок юридичної, це розбирають юристи, я про це говорив ще в 2014 році, лежить на колишньому військово-політичному керівництву, починаючи з виконуючого обов'язки президента, верховного головнокомандувача, голови Верховної Ради України Олександру Турчинові, міністрі оборони, голові Служби безпеки України і командуючого Національного гвардії, ще були внутрішні війська. Тоді це все можна зробити. Ви знаєте, що 2, 3, 4 березня я напівлегально був у Криму. Это как? Скажімо так, щоб не світитися. По заданню. Не будемо таке говорити, так? Я зустрічався з багатьма своїми офіцерами, членами спілки офіцерів України. Зустрічався із своїми помічниками, своїми колегами, коли був начальником відділу військової контррозвідки 1992-1995 роки.
я знав всередини об'єктивно всю картину. І які будуть дії вчиняти російське військове командування, в тому числі і командування Чорноморським флотом, яке базується в Севастополі. Я коли повернувся, доповів це керівництву Служби безпеки України, а ввечері було засідання комісії, яку очолював доктор наук Василенко. Я був членом цієї комісії по розслідуванню злочинів Януковича. І я на засіданні комісії розповів, що планує Росія. І в цей час якраз було засідання Ради безпеки ООН. І Василенко по телефону зв'язався з нашою делегацією і говорив те, що я розповів, які будуть чинятися дії. Ще раз завершую. Юридичну оцінку, те, що відбулося, в тому числі тодішньому керівництву, політичному військовому керівництву України, це така історія дасть історія, але політична вина, я сказав, на кому лежить. Так от тоді я кажу, я, можливо, вперше в житті пожалкував, що на цей короткий період я не був виконуючим обов'язки президента України. Оцю б заразу, оцю б гниду, яка те саме, вона була б роздала. І ми мали всі можливості і сили. Я не буду зараз глибоко копатися в минулому, бо мене мудрі вчителі мої вчили так. От ситуація сьогодні, і от давайте разом з вами думати, що робити, щоб звільнити Крим, звільнити окупований Донбас, призупинити страшні репресії, кримінальні переслідування незаконні, які веде Російська імперія проти кримсько-татарського народу. В анексійному окрузі. А минуле залишимо історикам, політикам, політичні і історичні оцінки, і юристам, можливо, виставлять і все. Я свою оцінку виставив. І ще ж одну я вам скажу. Я це надрукував ще в 2014 році. Давайте, если снова вернемся к событиям того дня. Я просто с утра 27 февраля был под парламентом. Это было, наверное, в 7:30, 8 утра максимум. Я помню, что был спецподразделение какое-то. Я не помню, кто это. Возможно, это Альфа было, возможно, какие-то другие. И тогда была информация, что возможен штурм. И вот я хотел бы узнать, до какого периода те силовики украинские, которые были, подчинялись Киеву. Спецслужбы, имею в виду. Потому что после 8-9 утра они разошлись оттуда, их не было. Просто стояли солдаты внутренних войск спиной к парламенту, где вооруженные люди. Знову я буду говорити не з вашої точки зору, а з своєю професійною. Київ отримує офіційно повідомлення, що невідомими, так як і без оперативних знаків, в камуфляжі, з озброєними, в тому числі і з кулеметами, снайперськими гвинтівками, гранатомети, захоплені дві будівлі, два адміністративні будівлі парламенту, і уряд. Все, вибачте, інституції Автономної Республіки Крим знають прекрасно, яка соціально-політична ситуація в Криму. Знають, як морально-вольовий настрій Служби безпеки в Криму, Альфа Кримської, внутрішніх військ кримських і інших військових частин. У Києві є силові структури Альфи, а підрозділи Омега – це внутрішні війська, силові і управління військової розвідки Міністерства оборони. Силові спецназівські групи. Скільки летіти з Києва до Криму? Час 20. Максимум. Так от, коли отримали цю інформацію, а вона була на початку 7 ранку, там уже максимум о 9 годині повинні були наши спецпедрозділы. Так вопрос, почему это было не сделано? Смотрите, если даже взять 90-е годы, помните, відповідаю. Даже если мы говорим, что правоохранительные структуры ВМС в Крыму, они все переобулись и перешли на сторону России, а я відповідаю, тому що не прийняв рішення виконуючий обов'язки президента, Верховного Головнокомандувача Олександр Турчинов про направлення з Києва туди силових структур для подавлення цих зелених чоловічків. Почему? Чому він не прийняв? Я написав це. І ще в 2014 році спростувань не було з боку тих організацій, які я назвав. Олександр Турчинов виконував вказівку, яку йому давали з Госдепа Сполучених Штатів Америки. Ніяких силових відомств, ніяких силових подавлень, ніякого військового вторгнення і так далі. Хто був президент? Згадайте? 14 рік. Обама. Він вже був хто? Напівкуглявої качки, бо в 16-му році, через 1,5 роки вибори президента. Обама навіть відмовив Україні видати летальну зброю.
От, якщо на то вже пішло, переговорилося і виконувалося. А чому була така позиція Держдепу Сполучених Штатів? Тому що там була своя геополітична гра. А друге, хто являється учасники, підписантами Будапештського меморандуму? Британия, Америка, Россия, Украина. Так от, Британія і Сполучені Штати Америки в випадку, якби Україна почала захищати зброєю свій суверенітет, свою незалежність у Криму і на Донбасі, так? То хоч не хоче згідно меморандуму Сполучені Штати Америки, Велика Британія зобов'язані були надавати військову допомогу Україні. Сполучені Штати Америки були свої геополітичні цілі руками України зробити Російську Федерацію, це досягнуто ким? Агресором. І всі міжнародні інституції, в тому числі ООН, Міжнародний кримінальний суд, Організація Об'єднаних Націй, Парламентська асамблея Ради Європи, Європарламент Росію чим визнали? Державою-агресором. І почали накладення на неї відповідних санкцій. Наскільки є Так подождите, а 2008 год, Грузия, дальше 90 этого разве недостаточно? Ні, я як, от перед вами стоїть людина, який попередив у квітні 2008 року, що впродовж 4-6 місяців Росія почне воєнну провокацію, воєнну агресію проти Грузії. І це трапилося в серпні, якщо точно, 8 серпня 2008 року. Да. І своїми колегами вперед я добився, що на Росію було накладені санкції, делегації. Вона була позбавлена права голосу, голосувати вперед. Так? Я з того часу став нев'їзним. І що ж? Світ, Європейський Союз, Рада Європи, Організація Об'єднаних Націй проковтнули воєнну агресію Російської Федерації проти Грузії, яка анексувала 20% території Русі, Південну Осетію і Абхазію, і на цьому все проковтнули. Вибачте, не вдарили тоді по рукам. Росія добилась того, визнала їх незалежними квазіреспубліками, розмістила там свої військові бази. До речі, там же в горах проходили тренування зелені чоловічки, бо я описав у своєму зверненні в Генеральну прокуратуру, які і захоплювали Крим. 8 березня 2014 року в Генеральну прокуратуру Махніцькому і голові Служби безпеки Наливайченку, це було опубліковано, я поклав офіційну заяву про порушення кримінального провадження проти Путіна, військово-політичного керівництва Російської Федерації і тікача президента Януковича за розв'язання воєнної агресії війни проти України і за вчинення державної зради Януковича, який підписав лист, я його там все розписав, про звернення до Путіна про введення російських військ в Україну. Це було зроблено мною офіційно 8 березня 2014 року. Так от, якщо зробити всього висновок. От на сьогоднішній день Україна стала об'єктом агресії, правда? Правда. Да. Я не буду вживати слово тимчасово чи не тимчасово, втратили Крим. Якщо говорити з юридичної точки зору, його анексували і зробили южним там регіоном Російської Федерації. Окупована частина Донецької і Луганської області. Ми втратили близько 14 тисяч загиблими і нанесені колосальні матеріальні збитки саме проти Російської Федерації введені санкції. Наскільки неефективні, але, так сказати, Росія викинута із G8, саме, ну, в общем, стала певною країною ізгою, так сказати, свої там пересами. І що ж в кінцевому результаті, хто виграв у даній ситуації? Тільки не Україна. Ну, я не можу сказати, саме, за Крим, за частину окупованих. Але повернусь ще до одного питання. Я прошу, щоб на мене не ображалися українці, які проживають в Криму, яких на оцьому супротиву, не кримського, а кримсько-татарського супротиву практично не було. І ті, які вийшли захищати Україну і захищати себе, там 98-99% були представники кримсько-татарського народу. Що ж говорячи про тих, які були в погонах, офіцерів, лейтенантів і старших офіцерів і генералів, які зрадили українській присязі, оставши зрадники колаборантами і просто, вибачте, особами, які тільки штани і погони носили, ви розумієте все? То над цим треба задуматися. Так от, шановні, якщо вас можна назвати українці, які живуть в Криму,
ви теж здали Крим, не ставши рядом з кримськими татарами, отам під парламентом, чи під будівлею. Мені це боляче і гірко говорити ці слова, як українцям. Але вибачте, є спільний ворог, який століттями був ворогом українців, кримських татар і інших народів, які Російська імперія колонізувала. Це Російська імперія, Російська Федерація. І треба просто розуміти. Але вибачте, це мене будь-то не касається, да коснулося. А врешті-решт, на сьогодні ще немає. Ну просто безправ'я. І в основному проти кого? Проти кримсько-татарського народу. Незаконні кримінальні переслідування, арешти, засудження, сумасшедші сроки по 10, 15, 20 років. Люди без сліду зникають, знаходять їх мертвими і так далі. Все. А хтось, так сказати, набрав води в рота, і мовчить. Ви розумієте, що якщо так відноситися, то не побачиш, як захоплять і твою хату, пограбують тебе все, зґвалтують твою дружину, твою доньку, а синів або інші речі ще і побивають. Тому що проти ворога треба виступати спільно. Це єдиний шлях. Знову ж, ми хочемо давати оцінку минулому, а я хочу з вами поговорити, а що робити треба сьогодні. Не, мы сейчас поговорим. Я хотел бы... Последний вопрос про прошлое. Хотел бы, чтобы вы, как профессионал, дали правовую оценку действиям той власти, которая была в Крыму, например, Анатолий Могилев. Ваш коллега, народный депутат в одном созыве, может даже в нескольких созывах. А на то время Анатолий Могилев пришел к зданию парламента, перед журналистами выступил, рассказал свою версию, что он пришел с утра, его туда в здание Совмина не впустили, он дал свою визитку, обещали ему позвонить на том, как бы разговор закончился. Вечером крымский парламент, непонятно в каком составе, потому что нет ни одного видеокадра, а сколько депутатов, ни регистрации, его отправляют в отставку, он там записывает видеообращение, честь имею, и уходит. Вместо него крымский же парламент, те же депутаты АРК назначают Сергея Аксенова, который в тот же день переподчиняет всех силовиков к себе, и СБУ, и МВД, и всех остальных, и армию. Почему это не сделал Анатолий Могилев? В смысле? Не переподчинил, потому что назначили Аксенова, крымские депутаты. Слушайте. Он переподчинил всех силовиков себе, Анатолий Могилев сложил полномочия и ушел. Мог ли он право уходить так? Ні, він не мав права переподчиняти собі МВС, Службу безпеки і Збройні Сили України. Тому що вони строго вертикально централізованого підпорядкування. Від просто, так само, як він не мав права призначити начальника Автономної Республіки Крим в органі внутрішніх справ, чи прокурора Криму і так далі, тому потім це чітко, вертикально, централізовані повноваження все. Чи несе він політичну відповідальність? З моєї точки зору, так, треба було проявити більш рішучу принциповість, жорстокість. Ви розумієте? Вибачте сказати, ти такий керівник. Цілого регіону, да. Да, ти керівник саме Автономної Республіки Крим, і треба було, ви розумієте, що якихось силових інструментів, дієвих інструментів він не мав. Він мав виключно лише політичні. Але потрібно було зробити політичний акцент, сказати, що захоплено російськими військовими. Я звертаюся до уряду України, до виконуючого обов'язки президента і Верховного Команду, і до парламенту України вжиття невідкладних заходів, в тому числі і силових, для подавлення, як хочу називати, спроби захоплення влади, будівель, адміністративних будинків. Оце треба було пояснити. Тому що виключно, скажімо, морально-політична складова, але не адміністративно, чи, скажімо, військове якесь втручання. Він на це абсолютно не мав права, а саме головне, у нього не було ким. Я розумію, якби, скажімо, у нього якийсь був би силовий підрозділ, да? Я не знаю, там, взвод чи рота, да? Якась група спецназу, які підпорядкувалися безпосередньо. Тоді можна було використати, але він цього не мав. Тому сказати, але треба було більш жорсткіше, принциповіше зробити оці політичні і звернутися до Києва. Он был главой Совета Министров, где был министр внутренних дел Крыма, который подчинялся Аксенову, то есть Могилеву. Не, міністр внутрішніх справ Криму підпорядковується міністру внутрішніх справ України. Могилев сегодня должен понести ответственность? Юридично? Да. Юридично, з моєї точки зору, як юриста, ні. Морально-політично вже оцінку дали, а з юридичної точки
в його діях немає складу злочину. Скажите, а где СБУ, Служба безопасности Украины? Если есть, в любом же случае СБУ ведет одиозных личностей. Константинов, Актенов, Могилев. Разве не Они же было, так часто не было летали вот в этого последние дни в Москву оперативного на переговоры. наблюдения за этими людьми? Ви знаєте, Это що? же не просто в миг, в один момент произошло, понимаете? От давайте, значить, так. Те, що я можу сказати публічно для ефіру, а після ефіру не публічно. Ну, давайте публичную часть. Те, що повинні робити спецслужби, як, наприклад, мої колеги із Масаду, держави Ізраїль. Ви розумієте, що? Так от, публічно я скажу так. Знову ж, до тієї первинної фрази, яку я сказав. Війна – це біле і чорне. Війна – це смерть, а не білі рукавички. Війна – це кров і втрати. Так от, є така формула. Гинути за батьківщину, захищаючи її. Так? А для спецслужб, це для добровольців, військових, а для спецслужб, знаєте, яка існує формула? Не писаний за право закон. І я обнародую. Не вмирати за Україну, а знищувати ворога, де б він не був, будь-якими доступними засобами. Розшифровувати, ще раз наголошу, для Збройних сил, добровольців, партизанських законів, ті, які присягнули на вірність України, це обов'язок і честь. Вмерти, захищаючи свій рід, свою батьківщину, свою країну. А для офіцерів спецслужб формула звучить по-другому. Не вмирати, а знищувати ворога, де б він не був, будь-якими доступними засобами. І 3 знаки оклику. Ті, хто зараз нас слухає, мої колеги, да? Вони прекрасно знають і розуміють, що це. Але в цьому плані не публічно, не у вас на телеканалах, не на політичних шоу ця тема взагалі не повинна обговорюватися. І не звучати в ефірі. Раптом ви почули в якихось московських новинах, що якийсь там Гіві, Моторола, Шмура і так далі, ну, утопився, чи спіткнувся, попав під машину, так далі, і все. І що там коментують Росії? Вибачте, в Україні навіть це не обговорюють. І якщо запитали у працівників спецслужби, а що ви можете прокоментувати? А що нам коментувати? Хай Росія коментує і так далі. Учіться і треба це робити. І досвід у цьому показала маленька національна держава Ізраїль, яка своїх ворогів викрадала з Латинської Америки, це уявляєте, яке треба розібратися, привозила в Ізраїль, судила і вішала. Отак працюють спецслужби. Так от, ще раз наголошую, для військовослужбовців, які прийняли присягу захищати Україну, у них це їхній обов'язок. Вмерти, захищаючи свою батьківщину. У офіцерів спецслужби, які прийняли присягу захищати Україну, інший закон – знищувати ворога, де б він не був, будь-яким доступним засобом і способом. І про це не афішувати. Ну, споткнувся, ну, впав, ну, втопився, ну, очманів, так сказати, від газу і так далі. От і все. Так от, те, що ви говорили про Подільське і так далі, тому подібне. Оці от речі, ще раз наголошую, не повинні бути предметом обговорення у СМІ, телевізійних передач, на ток-шоу і так далі. Що торкається Міністерства оборони, народних депутатів, президента і так далі, розумієте? Господи, поле, а ось оця, вибачте, це для всіх табу. І ще одне. Ну от, очікуючи ефіра, так? Виступав президент. Ну, вірні, особа, яка займає посаду президента. Випадково. Чого випадково? Його народ вибрав. Ізбрали 73%. Послухайте, прочитайте мою статтю
хай і люди зайдуть, на сайт «Аргумент», інтерв'ю. Воно називається «Недоумок при владі небезпечніший за агента іноземної спецслужби». Є правило, подібне притягує подібне. Так от такі самі, це 73%, які прийшли на вибори, це 13 мільйонів з хвостиком, або 45%, які зареєстровані були сам, такі самі, як і того, кого обрали. Розумієте, що? Подібне перетягує подібне. Так от, і біжить строчка у вас на телеканалі. До цього часу держава не забезпечила єдиний телевізійний канал, який висвічує проблеми Криму, віщає на Крим так далі, фінансово. І скільки це. І ми чуємо особу, яка займає посаду президента, він якісь говорить красиві там слова, так далі, все. І до цього часу вже 2 роки, так? 2 роки, як ми з вами говорили на цю тему. Да. Це питання не вирішить. Так от я запитую, пане Зеленський, або як ти дозволяв звертатися до тебе на ти, Володимир, ти за віком теж як мій один із синів. В тебе взагалі є розуміння щось отак от говорити, так? А канал, який потребує невеликих коштів, це ідеологічна зброя, це інформаційний фронт, це інформаційна війна проти російського окупанта, який захопив Крим. Ви не знайдете необхідних коштів, щоб фінансувати цей телеканал. Ну це вже ви знаєте, що я не знаю. Да там сумма смешная. 50 миллионов. Я знаю, Господи, ми своєю синами, членами спілки офіцерів перерахували на той рахунок, я бував в ефірі в минулому році, але ж повірте, не в цьому, люди, хто може, скидається все. Господи, 50 мільйонів гривень, так? Ну це, як давайте порахуємо, 28 поділити. Ну, где-то 1,5 миллиона долларов. 1,5 мільйона доларів. Так, пане Зеленський, ти ж не обіднієш. Якщо свого кармана, те, що ти заробив те, що сміявся з українців, з України і з волонтерів, учасників Революції Гідності, ти б дав би ці 1,5 мільйона доларів. З бюджету це копійки. Ви в асфальт закопали стільки із фонду, який на боротьбу з коронавірусом, що я просто не знаю. І розумієте що? Один із найважливіших, найсерйозніший на сьогоднішній день – це інформаційний фронт. Дайте можливість кримським татарам, які хочуть почути слово правди, підтримку української держави, української влади, якої немає, але все ж таки сидять у парламенті, в уряді і в кріслі президента, щоб могли чути слово кримсько-татарський народ, який чинив супротив проти російської навали і агресії. І ми до цього вже 2 роки. Президент, господи, не президент, особа, яка займає цю посаду, не може вирішити це питання. Так от тоді я запитаю, коли припекло, дорогі мої, і поклали на стіл аналітичну довідку Служби безпеки України, я з місії знаю, можливо, так сказати, колись буде надрукована, яка зроблена за допомогою аналізу, допомоги розвідслужб наших партнерів, що робиться із Зеленським, так званим скачуванням рейтингу через 3 канали, його охватив панічний страх. І указ про закриття 3 каналів працював, знаєте що? Природний інстинкт самозбереження. І в плані було на 19 лютого закрити прямий канал, а потім, забути про фінансування і ваш канал. Ви розумієте, що? Ось чим керувався Зеленський, побачивши оці всі результати, до чого приведуть. Так, будь ласка, дайте можливість єдиний на Україні телевізійний кримський татар, який віщає на Кримський півострів, щоб люди почули слово правди, побачили, що їх не кинули, що в всіх можливих формах борються, підтримують і так далі, да? Щоб люди чули слово, як його не хватає. Боже мій, так сказати, перебувається все і говорять саме. Дякуємо дуже. І наверх, ви знаєте, що я скажу? Звертаюся, звичайно, в першу чергу, так склалося в моєму житті. Вони стали для мене дуже багато побратимами, кримські татари. У вашій історії вашого народу і українського народу дуже багато трагічного. Депортація, геноцид, голодомор, геноцид. Втрати великої кількості людей і не одне покоління
От доля просто доля випала пройти. І ви знаєте, що пройдемо і переможемо. Ви знаєте, от згадаєте, можливо, вже ваші онуки, а як так, то може праправнуки, да я вже до того часу не живу, але Крим – це споконвічна, це історична, це рідна земля, територія кримських татар. Іншої нема території. Ні на Марсі, ні на місяці, ні в Арктиці, ні в Антарктиді. Це їхня рідна земля, де народилось і виросло не одне покоління і скроплена кров'ю загиблих кримських татар у різні періоди царської і радянської імперії. Вам залишається одне – вірити. Вірити разом з українцями-патріотами, що ми переможемо російського агресора, переможемо і вистоїмо. І повірте одне, виявляється, ви, кримські татари, запам'ятайте це, діти, виявляється державотворчою нацією. Я за те, і ще коли приймали Конституцію, то хотів, щоб була прийнята Національна Кримсько-Татарська Республіка. І це відбудеться. Потім, можливо, буде черговий шлях, що в складі України буде як конфедерація, ви розумієте, з своїми правами. Тому що, і можливо, не знаю, через 50-100 років, я не знаю, якщо так складеться, що ви станете як і національна держава у міцному союзі, братньому союзі з українською незалежністю, то ви за це заслужили, ви розумієте? Бо є вища божественна справедливість. Можливо, хтось з ура патріотів цю думку мене розповів, але є одне. Справедливо повинно бути до всього, до всіх корінних народів і народності. Тому не падайте духом. Стиснувши зуби, дорогі мої кримські татари, борітесь і спільно переможемо. І ще ж одне. Російська імперія і її чахник невмирущий, це як називається Володимир, да? Не вічні. Не сьогодні, завтра віддасть кому-то душу, чи ноги, чи голову, я не знаю, на цьому так завіситься. Але кримський татарський народ, мусульмани, з вами Аллах, український народ, православні християни, з нами Бог. І той, хто Бог, правда за нами. І правда переможе. Дякуємо дуже, пане Григорію. Чохсагу. Чохсагу. Григорий Амельченко, герой Украины, генерал-лейтенант СБУ, был гостем нашей студии. Мы с вами не прощаемся, говорим вам до свидания буквально на несколько секунд. Далее в этой студии мы продолжим наш марафон. Не переключайтесь.